То невозбранної діти, іщіте, а як знайдете, то прошу ж і мене об тім возвістіте, ібо і нас пойду, йому поклонюся, і яко пред сильним царем змирюся. Силою Твоєю награжденний, бо прийшли ми з далекого краю, із сивого Борисвена, із землі врусичів, низький уклін віддати, щоб у милості Твоїй перебувати.